Учасники робочої групи розглянули три варіанти майбутньої моделі адміністративно-територіального устрою районного рівня Запорізької області. У першому з них було змодельовано існування п'яти районів з адміністративними центрами у містах Запоріжжя, Бердянськ, Енергодар, Мелітополь та Токмак. Другий варіант також передбачав п'ять районів з адміністративними центрами у містах Запоріжжя, Бердянськ, Енергодар, Мелітополь та Пологах. А у третьому пропонувалося залишити шість районів з відповідними адміністративними центрами у містах Запоріжжя, Бердянськ, Енергодар, Мелітополь, Токмак та Пологи. На вчорашньому засіданні більшістю голосів члени робочої групи підтримали саме другий варіант. Коли ми робили аналіз перспективного нашого плану і створених наших громад, ми основний акцент, який від нас запросив і все поважне зібрання, це спроможність кожної громади, бо саме спроможні райони можуть створитися, спроможні території, якщо до складу цих районів входять спроможні громади. У нас на сьогодні 33 великі громади, які створилися, вони з високим рівнем спроможності. Це високі економічні показники в потужних громадах. На сьогоднішній день, якщо аналізувати всі райони, які є в Запорізькій області, то на сьогодні саме навколо Токмака не створилася потужна громада. Оце має нас насторожити. Жителі Токмацького району з 5 січня почали збирати підписи проти того, аби в майбутньому територія стала частиною одного із п'яти сусідніх округів. По факту збіру підписів фактично ми зібрали близько 10 тисяч, навіть трошки більше 10 тисяч підписів під зверненням до прем'єр-міністра, міністру розвитку громад та територій та голови обласної адміністрації. Про це ми повідомили голову обласної адміністрації. На жаль, на сьогоднішній день в цілому, як ви бачили на цьому засіданні, ніякої реакції на цей збір підписів не було. Ніхто до Токмаку не приїжджав і навіть не було ніякого діалогу. Два роки обласна група відстоювала 6 районів, що це можливо було відстояти в Мінрегіоні. Зараз фактично там буквально за день помінялась концепція, вже стало у нас 5 районів. За словами керуючого справами виконавчого комітету Токмацької міської ради Віктора Загуменного, зібрані підписи направлять до прем'єр-міністра і міністра розвитку громад та територій України. Зміни до адмінустрою територій планують запровадити до кінця 2020 року. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Є можливість щодо розгляду іншого.